трава густа. Ну, тут є заслуга наших агрономів. Вони спеціалісти високого класу, і знають, як доглядати за полем. Директор «Арени Львів» твердить, поле готове до великого футболу. Це вже четвертий домашній стадіон для «Олімпіка» за 3 роки. Минулу осінь клуб грав у Сумах, але тамтешнє поле не має підігріву, тож довелося домовлятися зі Львовом. Минулий сезон елітного дивізіону «Олімпік» закінчив на 8-му місці в турнірній таблиці. Цьогоріч команда Романа Санджара посідає 5-ту єврокубкову позицію прем'єр-ліги. Та чи привабить це львівських вболівальників? Не проти, не проти. Після «Шахтаря», я думаю, «Олімпіку» буде тяжко, бо навіть з грошима «Шахтаря» він не зміг тут збирати вже після «Реалу», після інших матчів повні стадіони, то «Олімпіку» буде так на пустих трибунах трошки тяжко, напевно, грати. А клуб таки сподівається знайти свого глядача. До того ж, за «Олімпік» виступають 2 уродженців Львівщини – Іван Брікнер і Віталій Федорів та екс-карпатівець Михайло Сергійчук. Если люди любят футбол, они приходят на футбол, а не какую-то команду какого-то определенного региона. То есть для меня, что болельщики Львова, что донецкие болельщики, там, что днепропетровские, все одинаковые. Главное приходить поддерживать свой футбол, украинский футбол. Остаточно визначиться з місцем прописки «Олімпік» після 2 поєдинків на Львів-арені. Ви знаєте, ніхто не знає, 2 буде матчі або 5 матчі буде. Ми розуміємо, що зараз таке час, сезон, що полей немає, і ця арена підготовлена. Тут і підогрів, і все можливе, що тільки можна, максимально. Тому ми поки перші 2-3 ігри, може, зіграємо тут. Якщо далі у нас будуть якісь плани, будемо міняти. Натомість повернутися до Львова може і «Шахтар». Контракт з «Ареною Львів» ще не розірваний. А під час останнього поєдинку Ліги Європи у Харкові тамтешні вболівальники чітко висловлювали своє незадоволення в адресу гірників. Вони прислали листа, що вони не розривають договір. Вони далі вже не продовжують боротьбу в Лізі Європи. Тут умови для внутрішніх матчів в них прекрасні. І я так зрозумів, що і стан поля там не дуже, і інші технічні можливості, так що все можливо. А біля кас арени Львів ажіотажу перед матчем «Олімпік Сталь» немає. І хоч ціни на квитки коливаються від 20 гривень, тут жодної перепустки ще не продали. Отож, остаточну кількість вболівальників на матчі дізнаємося у суботу о 14:00. Оленка Кук, Юрій Герасимов, головні новини Львова.